Усіх затриманих напередодні учасників блокади Донбасу відпустили. Про це повідомив начальник поліції Донецької області В'ячеслава Броськін. Він запевнив тілесних ушкоджень ні в кого з них немає. І поліція діяла в рамках закону. Нагадаємо, в понеділок штаб блокади заявив, що співробітники СБУ і корпус оперативної раптової дії нацполіції, нібито штурмували редут на станції. Кривий торець правоохоронці ж запевнили, штурму не було і назвали цю ситуацію контрдиверсією. Сійними заходами приводом стала відмова учасників блокади здати зброю і надати документи. Всього затримали 45 осіб серед них шестеро раніше судимих, один за вбивство і восьмеро учасники. Ато у поліції Донецької області повідомили вилучили вісім одиниць різної зброї: дві гранати, порох, детонатори і патрони. Зброю перевіряють у базах даних.